За вікном вже майже ніч. Дніпропетровський відбір б'є рекорди у тривалості. А у холі всі з цікавістю спостерігають за ось цим хлопцем. Адже його обличчя добре знайоме поціновувачам талантів. Рік тому тут, у Дніпропетровську, Ярослав вже тріумфував на головному шоу України. Ясувалося, що боротися за перемогу у третьому сезоні Ярослав не збирається. Минулорічний півфіналіст сьогодні триматиме кулаки за своїх вихованців. Ось цих дивакуватих парубків. Україно, лови вітання від Святих Балзарів! Ми тут, щоб порвати всіх вранця! Хлопці живуть у різних містах і до сьогодні ще жодного разу не виступали разом. Об'єднатися усіх їх мовив Ярослав спеціально для виступу на головній сцені країни. Вы уже мне нравитесь. А кто придумал идею с визиточкой? Ми якби над всім номером разом працювали, але ініціатор збору нашого колективу – це є наш друг Ярослав Джусіков. Я не знаю, пам'ятаєте. Конечно, йому огромний привіт. Молодець. Він там здесь, да? Він є. Так давайте позовемо його. Ярик, Ярославчик. Іди, дорогий. Ай-яй-яй. Вітаємо. Раді бачити. Слушай, это здорово, такая идея прекрасная. Надеюсь, ребята сейчас покажут, на что они способны, не подкачают. Так, главное, чтобы не хвилювались. Так мы все. Но выглядят они очень уверенными. Ну что, приступайте. Приступаем. С Богом. Ну что, дамо перцю? Червону руту! Бачу я тебе знов, і в травах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести, і не треба нести мені квітні надії, бо давно уже ти уйшла в мої мрії. Червону руку не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повіри. Бо твоя врода, то є чиста вода, то є пестра вода, це є. Ще раз! У тебе
Чуєш? І ти смог. По-моему, у вас удалось выступление, несмотря на ваше волнение, о котором говорил ваш друг. Вы молодцы, справились. И поздравляю с премьерой. Класс. Дякую. Влад. Ребят, в этом номере, по-моему, было абсолютно все. Задумка, идея, образы, ваш профессионализм. Единственная проблема с вами, я не понимаю, что делать в следующем номере. Мне кажется... У нас здесь было сделано уже все абсолютно. Ну, я не знаю, как сделать лучше. Ну, все-таки мы творчі люди, и мы не обмежуємось одним инструментом. И почему-то я вам верю. Дякую. Огромное да. Игорь, что скажешь ты? Я не сумніваюсь в тому, що ви можете баскетувати на багатьох музичних інструментах і на бандурі ще більше, ніж ви це зробили. Я однозначно вам кажу так, мені сподобалося те, що було. Дякую. Дякую. Ребят, я говорю вам да. У вас три да, поздравляю. Дякую. І привіт продюсеру. Хорошо. Три да. Шпилясті свого слова дотримала. Тепер не лише їхній керівник, але й вся Україна може ними пишатися.